Оборонний скандал. Журналісти програми «Наші гроші» опублікували розслідування про начебто факти масштабної корупції у концерні «Укроборонпром». Мова про нелегальне постачання російських деталей для нашої військової техніки. Учасники схеми, посадовці вищої ланки, вкрадено щонайменше 250 мільйонів гривень, стверджують журналісти. Більше дивіться у матеріалі. Журналісти програми «Наші гроші» звинувачують першого заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олега Гладковського причетності до масштабних розкрадань в армії. В опублікованому розслідуванні йдеться про те, що Гладковський та його син Ігор начебто очолювали схему із закупівлі контрабандних російських деталей для нашої військової техніки. За даними журналістів, у оборудках були задіяні 3 бронетанкових заводи. Мовляв, через фіктивні фірми підприємства закуповували російські контрабандні запчастини за завищеними цінами. До організаторів схеми журналісти також відносять Віталія Жукова, Андрія Рогозу та очільника «Укроборонпрому» Павла Букіна. За твердженням авторів розслідування, держава начебто втратила майна приблизно на 250 мільйонів гривень. При цьому вони не приховують, що частину даних їм начебто надіслало невідоме джерело.